привіт! Ви на каналі Ukrainian Film. І сьогодні до нас у гості завітала відома телеведуча, кінокритик, вродлива жінка та взагалі зірка українського телебачення Яніна Соколова. Привіт! Яніно, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте українську кіноіндустрію від 1 до 10? 5 балів. Чому так? Тому що ми ще середнячки. Ми намагаємось дійти до десятки, але не завжди вдається. А що ви могли порадити українським майбутнім акторам? Українським акторам раджу зніматися якомога більше і поки що не крутити носом, якщо роль або сценарій вам не до душі. Повірте мені, із часом ви доб'єтесь за рахунок кількості, якості, і тоді все буде гаразд. А ще дуже дивне запитання. Якщо ви опинилися на якомусь безлюдному острові, і у вас була можливість взяти з собою 3 людини, хто би це був? Мамочка! Льолі! 3 людини? Напевно, двоє моїх синів. І... А людина обов'язково? Окей, добре, людина третій. Хто б це міг бути? Ну, давай, Робі Вільямс. Я думаю, у нас була б класна компашка. А всім дякуємо за увагу. З вами була я, Дар'я Соколюк. До зустрічі!